І починаємо з термінової новини. Чергові затримання та облави в окупованому Криму. Вночі на Керченському мосту окупаційні силовики затримали автомобіль з родичами політв'язнів, які їхали на суд у Ростов-на-Дону. Там сьогодні має відбутися засідання щодо першої сімферопольської групи. Через 3 години без пояснень силовики затримали Енвера Омерова. Його нібито відвезли в поліцейський відділок у Керчі. Утім, донька там його не знайшла. Де зараз перебуває батько, їй достеменно невідомо. Окупаційні силовики орудують сьогодні у всьому Криму. Зранку ФСБ увірвалося із обшуками до помешкань кримських татар в Білогірську, Кам'янці, Малому Маяку, Алушті, Строганівці та Ізобільному. Це будинки затриманого вдосвіта Енвера Омерова та його сина Різи, Руслана Месутова, Ельдара Кантемірова та Ленура Халілова. Загалом активісти Кримської солідарності повідомляють про 6 облав окупаційних спецслужб. Вже затримали Ескендера Сулейманова. Його відвезли у відділення ФСБ у Сімферополь. Доля решти людей поки невідома. В їхніх будинках досі тривають так звані слідчі дії. Известно, что все эти люди практикующие ислам люди, то есть они религиозные, и, скорее всего, данные дела связаны с религиозной какой-то направленностью, и мы очень опасаемся того, что формируется очередная группа по делу Хизбут Тахрир.